На створення даного парфуму виробника надихнула єгипетська культура. Якщо закрити очі і доторкнутися до упаковки, подумки можна перенестися до давнього Єгипту і уявити, начебто рукою торкаєшся стін, розписаних ієрогліфами та сценами життя фараонів. Рифлена поверхня дозволяє відчути нерівності малюнки та добре пробуджує уяву. Всередині упаковки скляний флакон з рідиною сонячного кольору. Під прозорою кришкою виростає композиція з пірамід плато Гіза, поряд з якими йде колоритний верблюд. Архітектурна символіка пірамід Гізи пов'язана з богом сонця Ра, зображення якого можна знайти на упаковці. Піраміди, з одного боку, це сходи для душі фараона у його підйомі до бога сонця. З іншого боку, візуальний образ сонячних променів, що тягнуться з неба на землю. Тож піраміди – то сакральні символи божественної могутності, засіб досягнення фараонами Єгипта особистого безсмертя. Обравши парфум від бренду Le Chemois, без смерті, скоріш за все, не досягнеш, проте точно зможеш подовжити кількість радісних миттєвостей своєї буденності. Яким має бути запах давнього Єгипту? Парфум Гіза of Arabia можна віднести до парфумерії унісекс. Аромат яскравий та досить різкий, незвичайний. Він не залишить вас непоміченими. Хоча виробник парфуму арабський бренд, ви не знайдете звичайної для східної парфумерії солодкості у нотах. Початкові ноти фрукти та троянда, ноти серця, пачулі, ваніль, гуаякове дерево, ветивер, кінцеві ноти дубовий мох, мускус та амбра. Парфум стійкий, його можна відчути на шкірі навіть через 8 годин після нанесення. Незвичайна атмосферна парфумована вода для тих, хто любить виділятися. Замовити можна за посиланням, що є у описі до цього відео. Також будемо вдячні за ваші лайки та коментарі. Підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!